Із 1 січня українцям надали право повертати ліки та інші медичні засоби в аптеки. Із 94-го року лікарські засоби були у переліку заборонених до обміну та повернення товарів. Відтепер можна повернути у 14-денний строк неякісні, браковані або непотрібні медикаменти. Обов'язково в непошкодженій упаковці та із чеком. Однак питань, зазначають економічні експерти, щодо нововведення до закону про захист прав споживачів залишається чимало. Інакше кажучи, причинний порядок повернення лікарських засобів наразі нововведення не регламентують. От це їм зараз прийдеться виробляти цю технологію. Я думаю, вони продумують і пропишуть вплоть до того, до подробної інструкції провізорам, як приймати, як звірити. Може, будуть програмувати в чек дополнительную информацию, чтобы идентифицировать. Я думаю, они займутся этим серьезно.